1 жовтня розгортаємо наш державний прапор, встановлюємо на нашу землю Лиманець. Це буде Україна. ДСВ! Я так тримаю, я мотаю. О, блін, ще не встав на місці, обірвався. Дрон літає где-то. Хто наш? Це не питало, що буде. Закривай. Зараз ми ще класно домотаємо синім скотчем. Все, все круто. Вийду з цієї сторони.